класи школи не закривали з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій. Взагалі захворюваність на грип та ГРВІ по області розцінюється як передепідемічна. Порівняно з попереднім тижнем є ріст захворюваності, але він незначний, на 4,1%. В загальному показник за минулий тиждень склав 40,4 випадків на 10 тисяч населення, при епідемічному порозі 113,8. Тобто ми однозначно, надзвичайно далеко до епідемічного порогу нам. Ну, але тим не менше загальна кількість осіб, яка захворіла за попередній тиждень, це 4355. Більшість із захворілих – діти до 18 років, 30% із них – школярі. Аби школи чи класи закривали на карантин через грип і ГРВІ, кількість відсутніх через ці хвороби учнів має складати половину. До цього показника далеко, але заспокоюватись у Держсанепідслужбі не радять. Найвищі темпи зростання кількості хворих на грип і ГРВІ у нашій області припали на другий і третій тиждень року, найнижчі – на перший новорічний тиждень. Після того пішов значний ріст, зараз дійсно ми бачимо, таке трошки уповільнення, але все рівно, як то кажуть, поки що розслаблятися нема чого і думати, тому що дійсно ще для нашої області характерно так, що ми можемо і в березні очікувати пік захворюваності.